занадто холодну погоду київської зими покликане розтопити найпалкіший український рок-гурт «Океанельці». Допомагати Вакарчуку і компанії у Палаці спорту 18 лютого буде не будь-хто, а симфонічний оркестр. Перше до програми увійде кілька композицій з першого сольного альбому Святослава Вакарчука «Уночі». Зокрема, потішить вуха шанувальників романтична композиція «Така, як ти». Музика найпопулярнішої української групи прозвучить у звичній для гурту роковій стилістиці, а оркестр гратиме свої партії. Як наголошує лідер «Океанів» Святослав Вакарчук, слухачам надається можливість почути живе виконання, максимально наближене до студійного варіанту, тобто так, як пісні звучать на платівках. До програми концерту увійдуть вибрані композиції з усіх 7 альбомів «Океануельзи». Тож не пропустіть! «Морозне повітря» розтопить якісний рок у виконанні «Океануельзи» і симфонічного оркестру. Моє життя.